Взагалі, в перший день, як нас подивився лікар, мені винесли дитину і сказали: «Мамочка, у вас сліпий ребенок». Восьмирічна донька Надії Норенко Анастасія від народження має порушення зору, а саме залишковий зір. На даний момент, от по материнським відчуттям, що кажуть лікарі, у нас частково предметний зір по периферії. Що це означає? Вона бачить частково під певним кутом, тобто понизу, трошки вбік бачить. Але, на жаль, вперед у нас сіре дно і, скажімо так, по прогнозу, вперед ми бачити не зможемо. Родина жила в Полтаві та за півроку до початку повномасштабної війни виїхала до Харкова, аби дитина могла вчитися і розвиватися. У Харкові знайшли спеціалізовану школу. І було прийнято рішення, що ми всією сім'єю будемо переїздити до Харкова. І поступили ми в заклад навчально-виховний комплекс імені Короленка, це школа-інтернат для сліпих та слабозорих діток. Аби дитина могла вчитися, сім'я в Харкові придбала й житло. Та у перший день повномасштабної війни родині довелося повернутися у Полтаву, адже і житло, і школа, в якій навчалася Настя, зазнали руйнувань через обстріли. У березні 2022 року був прильот в Харкові, в школу нашу, повбивало стекла, був поранений директор, також була поранена дівчинка з Настюшиної групи. Діток всіх екстрено вивезли до Польщі. Тобто зараз в Харкові школа знаходиться на дистанційному навчанні. Для нас дистанційне навчання ми не потягнемо. У Полтаві Настя почала відвідувати спеціалізовану школу номер 40. У нас виділяються певні години на дитину, і ми ці години в індивідуальному порядку ходимо і займаємося з викладачем. Але дуже сильно є така велика проблема, не вистачає, як вам сказати, укомплектування повноцінної цієї кімнати. Навіть не стоїть питання про сенсорну кімнату. Зараз Настя навчається і в Малій академії мистецтв, відвідує вокально-хорові заняття та вчиться грати на фортепіано. Нас взяли з першої ноти, тобто вона почала співати пісеньку. Дуже всі здивувалися, який в неї чистий голос. І навіть сказали, в неї не гарний слух, в неї абсолютний слух. Ну, це ж де за рахунок декомпенсації, в неї вади зору. Все, що ми робимо на даний момент, школу, заняття, ми дуже надіємося, що це посприяє її всебічному розвитку і що вона буде почувати себе повноцінною людиною в соціумі, наскільки це буде можливо. Ела Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.